Так, ну що ж, залишився другий ігровий день. Чи задоволені ви сьогодні результатами? Є перемога, є, на жаль, поразка від Гоші. Друге місце команда зайняла. Да. По підсумку результатів відбіркового етапу наша команда зайняла друге місце, яке дозволяє їй, якщо вона попаде в трійку кращих других команд, то грати в вищій лізі серед дівчат 4-5 років народження. Це будуть змагання в березні десь. І якщо по кількості очок не вийде, то нічого страшного, дівчата будуть працювати над собою. Грою дівчат дуже задоволений. Давно не очікував, що вони так можуть доказати, що вони дуже сильна і міцна команда. Вони показали себе на двох іграх вчорашніх і на двох сьогоднішніх. Я радий, що вони нарешті прокинулися і показали якісний футзал. Плани на найближчий час? На найближчий час у нас дуже багато планів. Є можливість, ми заявилися на чемпіонат України серед 6-7 років народження. Вже відіграли перший чемпіонат України серед дівчат 8-9 років народження. І на перспективу плануємо десь наступний сезон від нашої дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 заявлятися в чемпіонат України серед жіночих команд першої ліги. Ну це серпня місяця десь по футболу. Все, дякую. Дякую.